Друзі, ви не повірите, те, про що ми говорили роками, здавалося б, знову повертається, але з великим але. Здається, безкоштовна медицина, як ми її пам'ятаємо, повертається, але не зовсім. Уряд робить несподіваний крок, який знову змінює правила всієї гри. Я знаю, ви думаєте, але ж медицина і так безкоштовна. Саме тут і криється вся іронія. Цей крок підтверджує, що в нашій системі охорони здоров'я не все так просто і безоплатно, як може здатися на перший погляд. І це нововведення не просто чергова зміна, а справжня революція, що торкнеться мільйони українців. Тому готуйтеся дізнатися, що саме зміниться і чому ця новина може бути як корисною, так і шокуючою для багатьох. Нові правила гри, повернення безкоштовних обстежень. Починаємо. Але перед тим хочу запросити вас підписатися на канал, ставте свої вподобайки під відео, канал буде розвиватись так, а ви будете у ньому чути дуже багато завжди цікавого. Дякую. Дозвольте пояснити, що саме відбувається. В Україні лікарням, так само як і школам, офіційно дозволили брати гроші за деякі послуги. Ця зміна не є новою. Я вже розповідав раніше про неї в одному з відео. Основне правило залишається. Якщо ви звертаєтеся до лікаря без направлення, то швидше за все вас очікує платне обстеження. Лише з направленням від вашого сімейного лікаря ви можете пройти спеціалізовані обстеження безкоштовно. Сімейний лікар виписує направлення, ґрунтуючись на власній думці, а не на вашому бажанні просто перевіритися. Це означає, що якщо вас нічого не турбує, ви не можете просто так піти до кардіолога чи ендокринолога. Але з 2026 року в цю систему додається одна дуже важлива деталь. Прем'єр-міністр України Юлія Свериденко заявила про запуск нової програми – щорічні безоплатні планові медичні обстеження для українців віком 40 років і старше. Ця ініціатива – це по суті повернення до практики регулярних профілактичних оглядів, але з сучасними технологіями та правилами. Цей крок є важливим, оскільки він дозволяє людям, які не мають гострих скарг, все ж таки отримати доступ до важливої діагностики. Це нововведення є частиною більшого процесу створення єдиної цифрової медичної системи. Всі результати ваших обстежень, аналізи, дані про операції та звернення до лікарів будуть інтегровані тепер в єдину базу. Ця система називається «Дія медична картка». Це означає, що ваша медична історія буде доступна в електронному вигляді. І вам більше не потрібно буде носити з собою паперову медичну картку, написану нерозбірливим почерком лікаря. Електронна медична картка дозволить лікарям швидко отримувати повну інформацію про ваше здоров'я, що значно підвищить якість медичних послуг. До цієї системи будуть підключені як і державні, так і приватні клініки. Лікарі, які матимуть відповідну кваліфікацію та доступ, зможуть вносити дані, що забезпечать актуальність та повноту вашої медичної інформації. Ця система також спростить запис на прийом. Ви зможете записатися до лікаря через додаток «Дія». Це зручно і економить час, оскільки ви зможете вибрати зручний для вас час і лікаря, уже не виходячи з дому. Медогляд для українців 40+. Давайте детальніше розберемо, що саме входить до цього щорічного обстеження. Ця програма охоплює широкий спектр обстежень та консультацій, які є критично важливими для людей старшої вікової категорії. Цей комплексний огляд включає консультації у профільних спеціалістів, таких як окуліст, лор, кардіолог, хірург та інші. Це означає, що ви зможете перевірити зір, слух, стан серцево-судинної системи та виявити інші потенційні проблеми ще на ранній стадії. Ця ініціатива особливо актуальна, оскільки після 40 років ризик розвитку багатьох захворювань значно зростає.
Регулярні профілактичні огляди допомагають виявити такі захворювання, як гіпертонія, діабет, серцево-судинні патології, а також онкологічні захворювання на ранніх етапах, коли вони ще піддаються успішному лікуванню. Навіть якщо ви почуваєте себе абсолютно здоровим, не варто ігнорувати цю можливість, багато серйозних проблем можуть розвиватися безсимптомно протягом тривалого часу. Нова програма дозволяє українцям у віці 40+ звернутися до лікарні раз на рік і пройти цей комплексний огляд без направлення. Це значно спрощує доступ до медичних послуг і заохочує людей дбати про своє здоров'я. Критичний погляд на майбутні виклики. Хоча це нововведення здається позитивним, воно також викликає певні питання. З одного боку, це значний крок вперед, що забезпечує доступ до важливих медичних послуг. З іншого, він підкреслює недоліки існуючої системи, де без направлення лікаря багато обстежень є платними вже. Це підтверджує, що повна безкоштовність медицини залишається швидше міфом, ніж реальністю. Раніше, до впровадження системи направлень, можна було звернутися до багатьох спеціалістів безкоштовно. Нові правила внесли певні обмеження, і тепер знову доводиться повертатися до практики, яка, здавалося б, була і раніше. Ця ситуація підтверджує, що система охорони здоров'я перебуває у постійному пошуку балансу між доступністю та якістю і економічною доцільністю. Запровадження цієї програми є важливим кроком у розвитку української медицини. Вона не лише покращить стан здоров'я, але й допоможе розвантажити лікарні від нецільових звернень та сфокусувати увагу лікарів на пацієнтах, які дійсно потребують спеціалізованої допомоги. Крім того, ці зміни стимулюють розвиток цифрових технологій у галузі охорони здоров'я, що зробить медичні послуги більш сучасним та ефективним. Це нововведення – яскравий приклад того, як реформи можуть бути суперечливими. Спочатку обмеження, а потім повернення до того, що було, але вже в новому рівні. Це нагадує, що все нове – це добре забути старе. Але з урахуванням сучасних реалій і технологій сподіваємося, що ця програма стане дійсно ефективним інструментом для покращення здоров'я українців та забезпечить доступ до якісних медичних послуг для всіх, хто її потребує. Безкоштовний медичний огляд – це важлива частина державної стратегії. Реформа медицини в Україні продовжується, і кожен новий крок викликає бурхливі обговорення. Щорічний медогляд 40+ є відповіддю на потреби українського суспільства. Дія, медицина стане ключовим елементом системи, що дозволить зберігати та обмінюватися даними. Медичні послуги в Україні стануть більш прозорими та доступними. Здоров'я українців – це пріоритет уряду, і нова програма є свідченням цього. Електронна система охорони здоров'я дозволить ефективно управляти даними пацієнтів. Ініціатива, що стосується профілактика захворювань, є ключовою для зниження навантаження на медичну систему. Запровадження безоплатні обстеження 2026 дозволить виявляти хвороби на ранніх стадіях. Охорона здоров'я 40+ стає пріоритетною програмою. Нововведення у медицині України створюють нові можливості для пацієнтів і лікарів. В цьому випуску все, дорогі друзі. Почуємося вже у наступних свіжих новинах. На все добре.